Два дні залишилось до проведення місцевих виборів. Судячи із результатів опитувань, які проводила телекомпанія «Орбіта», ще кілька тижнів тому красноармійчани не мали особливого бажання йти на голосування. Але сьогодні думки пересічних громадян змінились. Майже всі, з ким нам вдалося поспілкуватися на вулицях міста, на вибори підуть. Треба виконати свій громадянський долг. Голосувати, щоб краще жити, щоб і внуки добре жили, і ми, щоб достатку. Щоб вибрати достойного чоловіка, щоб у нас був порядок в країні. Якщо йдуть вибори місцевих совєтів, це обов'язково і потрібно для народу. Як? Звісно, пойду. А щоб це краще жити було. Це наш вибір, треба його зробити обов'язково, інакше його використовують проти нас. Хочеться перемін в цьому місті, к лучшому. Лише кілька чоловік зізналися, що неділю, 25 жовтня, проведуть вдома. Ні, не підемо, ми нікому не віримо. А чому? Ну, тому що ви не знаєте, чому. Ну, не бачу сенсу в цьому. Треба зазначити, що переважна кількість опитаних вже визначилися, за кого голосуватимуть. Причому, як за кандидата на посаду міського голови, так і за політичні сили, представники яких боротимуться за місця в депутатському корпусі. По яким критеріям? Ну, мабуть, по результатам предыдущої роботи кандидатів. Тобто, на що вони способні? Щоб господарський був, щоб в місті порядок був. Прежде всего, почитаю предвыборную программу, что они нам обещают. Вот, и все-таки я в городе живу, родилась здесь, выросла, проработала. Меня знают, я много людей знаю, и знаю примерно биографии и жизненный уровень кандидатов, пусть не всех, но знаю. Порядочность, ответственность, ну, наверное, профессионализм. По прошлой работе смотрим. У Красноармійську за крісло мера боротимуться 20 кандидатів. За 36 місць у міській раді – представники 12 політичних сил. Активісти громадських організацій, які впродовж виборчої кампанії слідкували за ситуацією навколо місцевих виборів, говорять, найголовніше, аби вони пройшли чесно. К сожалению, сегодня в Красноармейске не все субъекты выдвижения, не все кандидаты в городские головы являются реальными. Многие списки партий, многие кандидаты на пост мэра являются техническими. И по существу сегодня мы имеем ситуацию, когда политическая борьба будет развиваться между отдельными командами. Будем надеяться, что действительно между всеми этими силами будет конкуренция. Но хотелось бы, чтобы эта конкуренция была программных тезисов, а не просто личных амбиций, личных обид и устремлений получить тот или иной кусок власти. На те, що вибори пройдуть чесно, сподіваємось і ми. Нагадаю, виборчі дільниці у неділю працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора.